Привіт, друзі! Крінч новини цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. На Росії у російських еліт починається паніка через те, що люди, яких можна відправити на фронт, закінчуються. У РФ під гаслом віддай борг новій батьківщині почали відловлювати мігрантів з розпаспортами та доставляти їх до військоматів для подальшої постановки на військовий облік. Похилого віку вождь вимагає від командування відновити наступальні дії, тому окупанти гарматне м'ясо необхідне у величезних кількостях. Корінне населення уже Чинає закінчуватись. Миттєво виникає питання: а що в таких новобранців із мотивацією? Але начальство відразу парує Загород загони ще ніколи не підводили. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Спочатку Друга армія світу трималася на карних злочинцях і маргіналах. Тепер усе надія на мігрантів у роселіт від усвідомлення глухого кута, у яких вони завели країну, довірившись Путіну, що з божеволів почалася паніка, і вона готова роздавати зброю усім підряд, аби відстрочити. Свій страшний фінал, хоча б ще на кілька місяців. Неминучі побічні ефекти нікого не лякають. Згорів сарай, гори та хата. Ухід ідуть останні резерви. Кремль ставить на кіносе, не маючи навіть мізерних шансів перемогти. Подібний стан можна охарактеризувати одним ємним словом агонія. Це не перша спроба відправити мігрантів помирати на фронт. У травні повідомлялося, що так звані рекрутери пропонують бонуси за реєстрацію у розмірі 2390 доларів та зарплату до 4160 доларів на. Місяць мігрантам також пропонують прискорений шлях отримання розгромадянства від шести місяців до одного року замість п'яти років. Тепер взялися за тих, хто встиг отримати розгромадянство. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.